Він постійно жартував. Постійно жартував. Прибіжить на роботу. Ми з його дружиною працюємо разом. Прибіжить в кабінет, постійно розсипить компліменти. Дівчата, ви такі класні. Ігор Боріта в перші дні повномасштабного російського вторгнення пішов захищати Україну. Добровольцем, розповідає його кума Наталя. Тільки почалася війна, він одним з перших побіг. З її слів, захисника залишились дружина, донька та мати. Служив Ігор Боріта в повітряних силах, розповідає командир його частини під позивним «Пастир». Загинув у 51. 30 жовтня 24 року під час виконання бойових завдань в районі ведення бойових дій село Новодмитрівка Донецької області під час евакуації свого побратима отримав поранення несумісне з життям. Другий захисник, з яким сьогодні прощались в обласному центрі, 48-річний Олександр Іваніцький. Родом із села Манилівка Хмельницького району, в юності залишився круглим сиротою, розповідає його друг дитинства Юрій Духневич. Ми десь в 93-му році пішли служити в армію, десь прослужив він півроку, його рідня мама померла. Осталася тітка і дід. Тітка померла, теж поховали, і він же діда доглядав до останніх років свого життя. Після армії, каже Олександр, одружився та зробив успішну кар'єру. Працював на заправці, був пістолетчиком, потім був оператором, ну, по кар'єрному рості пішов, а потім вже був, вже вище пішов, був, ну, в розпорядженні в нього там було кілька заправок. На війну Олександр Іваніцький потрапив влітку 2023 року, отримавши повістку, розповідає його колега Руслан. Він пішов із заправки, можна сказати, на війну. Просто ми всі його питали, а Саш, ну що ти йдеш, наприклад, ну як всі там. А він казав, якщо не я, ну якщо не ми, хто піде, ну якщо вони сюди прийдуть. Служив, каже, у 68-й окремій єгерській бригаді. Загинув в квітні цього року. Він був загиблий на тій території, можна сказати, окуповані. Не могли достати тіло його. Хто в нього залишився? От, на жаль, дружина, і в нього дітей немає. Обох захисників, Ігоря Боріту та Олександра Іваніцького, поховали на Алеї Слави на кладовищі в мікрорайоні Ракове. Діана Колесник, Віктор Кривий, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.